Наука для золотих студентів. У Кам'янському відкрили простір соціальної адаптації. Бабусь та дідусів навчатимуть, як користуватись гаджетами і онлайн-послугами. Та надаватимуть психологічну підтримку. Задля зручного та цікавого навчання простір має всі умови. Сучасні кабінети оснащені кондиціонерами, ноутбуками, смарт-телевізорами. Встановили і сенсорне обладнання для арт-терапії. Будемо вчити таким додаткам, як банківські системи, тобто це Дія, Приват, Монобанк. Будемо вчити користуватися інтернет-магазинами. У нас буде основна спрямованість на месенджери, тому що зараз війна, багато родин роз'їхалося за кордон, і тому потрібно не втрачати зв'язок. Студентам елегантного віку ініціатива припала до душі. З радістю приходять до центру. Вік у нас прогресує, техніки, комп'ютеризація, телефонізація, взагалі все-все-все. І ми стараємося самі, як можна більше. Навіть деякі бабушки хочуть купити телефон, але вона не знає, як. Боїться нажати там якусь кнопочку і все. А коли ми пройдемо такі курси, навчимося, будемо розказувати далі другим людям. І, в общем, це дуже добре для нас.